Перша маршрутка на вокзальній площі. Автівка без пізнавальної таблички. Крім того, поліція виявила у ній прострочений вогнегасник. Це означає, що у разі займання водій не зможе загасити вогонь. Далі учасники рейду перевіряють аптечку. Там перелік лікарських засобів вищий, більше вона насичена. Вас потрібно замінити. Потім поліцейські переходять до перевірки технічного стану автівки. У вас на передній осі встановлено різний тип гуми. Правильно, колесо пробите. Я розумію, але ви зараз планували виїзд чи не планували виїзд? Ні, я збирався їхати на СБУ. Водій не розгубився, прямо на місці замінив колесо. Поліцейські зробили йому попередження лише за неповну комплектацію, адже інше порушення шофер усунув зразу. На тій же площі й друга машина. Біля неї пасажири, які зібралися їхати до Харкова. Водій, аби уникнути перевірки, сказав, що не займається перевозками і нікуди їхати не збирається. Тому у поліцейських немає підстави для складання адміністративного протоколу. Біля торговельного комплексу Слов'янського ще один автомобіль без позначок. Водій налаштований агресивно. У вас є доказательства того, що ця машина виконує регулярні перевозки? Після довгої розмови чоловік погоджується показати всі документи та впускає до автівки. Поліцейські стають до роботи. Треба її замінити. Вона є в наявності, але ще раз вашому перевізнику або вам особисто потрібно передивитися весь перелік лікарських засобів, які знаходяться в. Вогнегасник та всі документи в порядку. Весь час біля маршрутки чатували пасажири, чекали рейси на Кременчук. Все нормально, їздила і буду їздити. У профспілці перевізників Дніпра кажуть, що підпільні перевізники – нагальна проблема. Їх складно виявити, оскільки оформляють документи на нерегулярні перевезення, а насправді перевозять пасажирів на регулярній основі. У випадку перевізників на Кременчук вони мають документи на нерегулярні пасажирські перевезення, їдуть окольними сілами, оминаючи системи рубіж, аби не мати змогу бути зафіксованими в автоматичному режимі по регулярному здійсненню пасажирських перевезень. І ми вимушені вручну фіксувати факти відправлень і Укртрансбезпеці передавати ці дані. Укртрансбезпека буде вже реагувати на це, відповідно виписуючи постанови на підприємства, що здійснюють ці перевезення. Учасники рейду відправляються на автовокзал, аби показати, який вигляд мають легальні перевізники. На автівці табличка з маршрутом. Водій люб'язно надає всі документи, хоча на перевірку не очікував. В машині автомобільна аптечка та два вогнегасники. Водій має страховку та у всіх пасажирів квитки. Сьогодні у нас була здійснена рейдова перевірка транспортних засобів, маршрутних транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. Наша мета – перевірити їхній технічний стан, щоб він був в нормальному стані, щоб безпечно можна було перевозити пасажирів. Експерти наголошують, вирушаючи в подорож, зважайте на перевізника. Нелегальні компанії не дають жодної гарантії на безпечну поїздку. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».